Син Рамзана Кадирова Адам особисто б'є ув'язнених в Грозненському СІЗО. Про це повідомила уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова. Їй надійшло звернення обвинуваченого Микити Журавля, який утримується в СІЗО в Грозному. Журавель стверджує, що під час відвідування в слідчому ізоляторі його побив начебто син глави Чеченської республіки. Словами Москалькової, вона вже звернулася до чеченського омбудсмена Мансура Султаєва з проханням перевірити надану інформацію, звернути особливу увагу на медичний огляд побоїв і показання свідків. Зазначу, що Адаму Кадирову наразі всього лише 15 років. От ви його зараз бачите на відео.